Історія йде по спіралі, і те, що було проблемою сотню чи навіть 200 років тому, знову може стати нагальною бідою. Так було у 2014-му, коли стало остаточно зрозуміло, що ми маємо найбільший кордон з ворогом. Як це було кількасот років тому, і ось знову друг цього ворога, а мова про режим Олександра Лукашенка в Білорусі, кидає виклик для України. Здавалось би, неочікуваний, але послухайте. Після того, як білоруська влада шляхом маніпуляції відвертої брехні посадила у Мінську літак Ryanair і арештувала колишнього редактора опозиційного каналу «Нехта» Романа Протасевича, Україна, як і низка інших країн, припинила авіасполучення з Білоруссю. Більше того, зайшла мова про закриття кордонів та розрив низки союзних договорів між країнами, зокрема договору про екстрадицію злочинців. Аби режим Лукашенка не міг скористатися і затребувати в Україні видати їм політичних біженців під приводом заведених на них в Білорусі кримінальних проваджень. Про це заявили низка експертів, зокрема і біженці з Білорусі, які вже живуть в Україні. Треба було робити ще давно, коли вже було зрозуміло, ще в серпні минулого року, коли були масові акти протесту проти режиму Лукашенка, і було вже зрозуміло для багато для кого, що саме являє собою режим Лукашенка, що це режим диктатури, який вбиває своїх громадян. І тому, на мою собі думку, що цей договір давно вже треба було вже розірвати. Ідея, звісно, гарна, але має свої, на перший погляд, невидимі мінуси. Низка експертів стверджують, що такі заклики – це здебільшого емоції. Нету ніякого кількості такого біженців, яке необхідно було б вот прямо приймати здесь. Вот їх і не буде. Це буквально єдиничні люди, які, скажем, требуют такого вот к себе внимания и отношения со стороны, в том числе правоохранительных органов, со стороны вот, как бы правительства Украины. А якщо договір розірвати, ми, мовляв, можемо отримати неочікувані наслідки у вигляді сплеску злочинності. Адже формально, і я окремо на цьому наголошую, з точки зору договору, різниці між політичним біженцем, який тікає від репресій, і реальним злочинцем, якого справді треба посадити, немає. Этот договор не лежит в политической плоскости. Он может привести к серьезному всплеску преступности на Украине. И в том числе криминальные элементы, которые могут попадать на территорию Украины с Беларуси. И они могут пользоваться вот этим вот окном, которое откроется, если, не дай Бог, этот договор будет разорван. И мы получим здесь просто всплеск преступности. Більше того, відмова видавати Білорусі тих, кого вона називає злочинцями, може призвести до того, що люди, які скоїли злочини в Україні, зможуть в свою чергу тікати до Білорусі. И если только мы, Украина примет такое решение не выдавать уголовных преступников, не выдавать Белоруссии, то, соответственно, мы получим точно такую же ситуацию в ответ. У нас очень много, огромное количество сейчас коррупционеров, чиновников, которые пытаются найти себе, найти, скажем так, прихисток где-то за границей, то ли на территории Евросоюза, ну там не получается, на территории России, Беларуси, там тоже не получается, потому что даже несмотря на те, скажем, сложные отношения, которые сейчас существуют между нашими странами, например, между Россией и Украиной, все равно эта выдача происходит в рамках уголовно-процессуального, скажем так, в рамках уголовного процесса. Втім, прихильники ідеї розриву договору про екстрадицію стверджують, що ніяких проблем не буде, адже за реальні кримінальні правопорушення людину можна посадити за грати і за кордоном. А от у разі відміни договору Україна зможе врятувати від репресивної машини білоруських журналістів, активістів, політиків, міліціонерів, які не захотіли виконувати злочинні накази. Ті люди, які бігуть в Україну, це ніякі ні злочинці, кримінальники, це ні там голодівники, там це ні вбивці. Это люди, это звичайно люди, это айтишники, навіть колишні міліціянти навіть є у нас тут зараз знаходяться в Києві і в Україні. Це, ну, вчителя. Ну, це звичайні люди, які, ну, просто попали в під репресії Лукашенка. Згідно офіційної статистики, від початку протестів в Білорусі до грудня 2020-го майже 2000 громадян отримали посвідки на проживання в Україні. Частина – на постійне, частина – на тимчасове. І коли ці люди розповідають про причини переїзду до України, часто називають саме тиск влади через їхні політичні погляди. Я являлась членом ініціативної групи Світлани Тихановської і збирала за неї підписи. И после давления на меня и на мою семью со стороны милиции, со стороны властей,
мы были вынуждены уехать, потому что действовать начали они быстро и через моего брата. То есть знали, на что надавить, это на детей. У меня был дома обыск еще до этого, еще когда даже подписи собирала, был обыск. На меня было заведено административное дело, просто ничего. Они его завели, чтобы у них была причина, чтобы я ходила в милицию, когда им нужно. За день могло быть 4 повестки просто. Буквально за 2 часа я собралась, и мы поехали. Вся моя жизнь осталась там. Меня вызвали в УВД Гомельского облсполкома, где сотрудники собственной безопасности мне недвусмысленно намекнули, что если я буду дальше сотрудником милиции и буду высказывать так конкретно свою гражданскую позицию по поводу того, что происходило в стране и что происходит и сейчас, увы, по сей день, то на мене возбудять уголовне діло. На сайті Magnolia TV ми провели опитування, запитали в користувачів, чи має Україна переховувати і гарантувати безпеку біженцям з Білорусі, якщо там вони оголошені злочинцями. 76% відповіли, що так, адже це жертви політичних репресій, втім 24% сумніваються, адже бояться саме того, про що говорить низка противників ідеї відміни договорів екстрадиції, саме сплеску злочинності. З одного боку, ми всі розуміємо, що в Білорусі справді репресії, що до в'язниці можуть посадити будь-кого, варто лише одній людині вказати на неї пальцем. Розуміємо, що порятунок політичних біженців – це благородна справа, і треба це робити, адже самі маємо громадян в Росії, окупованому Криму, яких не можемо повернути. Однак, як кажуть криміналісти, злочин не має національності, не має паспорту, не знає кордонів. І справді немає жодних гарантій, що при повному припиненні дії договору про екстрадицію в Україну зможуть тікати окремі кримінальні елементи. Головне – зуміти відділити зерно від полови, біженців від реальних злочинців. Утім, це завдання із зірочкою, і вирішувати його знову ж нашій владі, яка, відверто кажучи, в своїй країні лад не завжди може навести. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.